Вибух у столиці посеред ночі. Невідомі підірвали банкомат просто у відділенні Ощадбанку. Всю вулицю буквально засипало грошима. Оголошено план перехоплення. Скільки вкрадено, скільки знищено та чи вдалося затримати зловмисника за межі голівудською історією, стежили мої колеги. Вулиця засипана грошима, понівечені металеві конструкції вікон, вибиті шибки і двері, розтрощений банкомат. Вибуховою хвилею уламки розкидало на 20 метрів. Зруйновано фасад відділення банку, у його приміщенню валилась стеля. Ніхто не постраждав. Напад скоїли на вулиці Ентузіастів Дніпровського району столиці. Місцеві жителі кажуть, стали свідками пограбування. В 4 ночі сказали, був взрив. От сусіди слышали, бачили. Як вибіжали двоє мужчин, сіли в чорний фольксваген і уїхали в сторону Славутича. На місце події прибули вибухотехніки, слідчі та кінологи. Поліція одразу оголосила у столиці план перехоплення «Сирена». За попередніми висновками фахівців було встановлено, що невідомі особи за допомогою газово-повітряної суміші підірвали банкомат, звідки викрили касети з грошима, після чого покинули місце злочину на автомобілі. В Ощадбанку назвали приблизну суму пограбування – 250 тисяч гривень. При цьому завдані вибухом збитки – це мільйони гривень. Таке на своїй сторінці у Фейсбуці написав голова правління банку Андрій Пишний. У поліції попередньо встановили – зловмисник, ймовірно, скористалися балоном з газом, за допомогою якого й підірвали банкомат. Правопорушникам загрожує покарання у виді позбавлення волі до 15 років. Наразі зусилля працівників поліції спрямовані на встановлення та затримання осіб, які вчинили даний злочин. В Україні це не перше пограбування банкоматів з використанням вибухового пристрою. Тільки за останній місяць подібні випадки траплялися у Первомайську та Черкаській Лозовій Харківської області, у Дніпропетровську, у райцентрі Онуфрівка в Кіровоградській області. Зазвичай нападники обирають банкомати в промислових зонах, на околицях або у місцях з поганим освітленням. Олександр Васильченко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер».